З 429 депутатів Верховної Ради на засіданні були присутні лише 27. Про це повідомив на своїй сторінці у Фейсбук народний депутат України Андрій Лозовий. Виступає Альона Володимирівна Кошелєва. У Верховній Раді, як завжди, аншлаг. В робочий час 27 депутатів замість 429. Повідомив нардеп. Додам, що Верховна Рада повернеться до роботи 20 листопада. 12-16 листопада народні депутати працюватимуть в комітетах, комісіях і фракціях. Наступне пленарне засідання відбудеться у вівторок, 20 листопада.